Війна – важке випробування. Ще важче переносити її, якщо маєш фізичні обмеження. Люди з порушенням слуху можуть не почути сирену, а люди на візку не можуть швидко дістатися укриття. Під час бойових дій це може коштувати життя. Як рятуються від війни переселенці з інвалідністю, тим паче, коли ти недостатньо мобільний? Про це у наступному сюжеті. 8, 9. Варвара Григорівна вправно орудує гантелями. І це у свої 88. Нічого не болить, можна сказати. Ти ж тільки ноги. Ну, ноги як болять. Не трогаєш їх, вони тебе не болять. Поб'єш, немножко болять. А так, чувствую я себе здорово. Варвара Бабіч – переселенка з Одрадокам'янки Херсонської області. Це село навпроти Нової Каховки. Воно постійно під ворожими обстрілами. Люди всі перелякані. Це ж такі, почали ракети бомбити там нас, і всякі то дрони, то мони, то все таке. Жінка переживає таку війну вже вдруге. Цього разу, розказує, ледь не загинула. Врятував собака. Стол на вулиці стояв, і мені треба було коробочку нагнутися туди, достати ту коробочку. І все время звук то трошки я почула, але він, видать, більше почув. Так він мене лапами от, по спині, і я впала туди прямо по стол. Возле мене просипаюся, такий булыжник лежить уже. Осколок це такий. Собачка спас мене. Варвара Григорівна все життя пропрацювала секретаркою директора на місцевому підприємстві. Із 60-ти – на пенсії. Кілька років тому діабет вразив її кінцівки, почав з пальців, позбавив ніг. Я, знаєте, як передвигалася? От бушлат, подушечка. О. На подушечку – на бушлат, на подушечку – на бушлат. І город убирала, і во дворі підмітала, все робила, що тільки можна, де я достану. Її чоловік помер, син також, дві онуки в Польщі, але зв'язок з ними втрачено, розповідає Варвара Григорівна. Жінці повсякчас пропонували евакуюватися через небезпеку. Тим паче, коли починаються обстріли, без ніг не надто побіжиш в укриття. А нам не хотілося виїжджати, бо жалко було. І приїхали і забрали, сказали, лучше вам буде поїхати. І ми поїхали. Таких, як Варвара Бабіч, везуть до Дніпра, в Океан Добра. Це один з небагатьох в Україні центрів соціальної адаптації людей з інвалідністю. Коли почалась війна, ми побачили, що спочатку людей не евакуюють, ну, як положено, толпами. Ми тоді просили евакуацію, окремо вагони, посадка. А потім, коли побачили, куди евакуюють людей, то вирішили створити цей центр. Центр наш відкрився 24 марта 2022 року. Ми тоді прийняли перших 3 чоловіка, були з Маріуполя, і 22 з Авдіївки. Щодня до Дніпра із зони бойових дій волонтери евакуюють десятки маломобільних людей. Океан Добра прийняв вже понад 2000. У цьому центрі переселенці живуть тимчасово, оговтуються та проходять реабілітацію. Також їм допомагають відновити документи. Потім вони мають їхати далі до геріатричних центрів у безпечніших регіонах. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».